14:30 на годинку. В ефірі «Поділля Центр» випуску новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Чи доступний Хмельницький для людей з інвалідністю, чи обладнані світлофори звуковими ефектами та наявні у місті пандуси? Про це сьогодні будуть говорити о 15-й на всеукраїнському семінарі «Безперешкодний доступ – головна умова інтеграції осіб з інвалідністю у суспільство». Захід відбудеться в Хмельницькому обласному науково-методичному центрі культури і мистецтв. Розповів нам про це Сергій Богданов, заступник голови Союзу організацій осіб з інвалідністю. З Дубовського ставку у Хмельницькому рятувальники витягнули тіло невідомого чоловіка. Про це розповів провідний фахівець сектору зв'язків з засобами масової інформації та зв'язків з громадськістю Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій області Дмитро Швець. За його словами, причини смерті та особа загиблого встановлює поліція. До служби порятунку надійшло повідомлення від працівників поліції про те, що на Дубіневському водосховищі знайшли тіло невстановленої особи. На місце події було одразу направлено чергове відділення першої державної пожежно-рятувальної частини. Рятувальникам було здійснено діставання тіла за допомогою човна та пожежно-технічного обладнання на берег. Сьогодні призупинять рух автомобільного та громадського транспорту у Хмельницькому на частині Старокостянтинівського шосе. Про це повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції області Людмила Чернилевська. За її словами, частину дороги перекриють сьогодні з 21 до 6 ранку 8 серпня. Рух обмежать у зв'язку з улаштуванням асфальтобетонного покриття від вулиці Водопровідної до вулиці Прибузької, включно із перехрестям. Рух автобусних маршрутів номер 19, 29, 29А, 49 та 49А змінений у напрямку руху до мікрорайону Озерна, вулицями Шевченка, Свободи, Зарічанська, Старокостянтинівське шосе та проспект Миру. Рух тролейбусних маршрутів номер 3, 5, 10 та 63 у цей час скасовано. Фестиваль «Епоха героїв» історичної реконструкції відбудеться у Державному історико-культурному заповіднику Межибіж. Про це повідомив його директор Олег Погорілець. За його словами, захід відроджує традицію фестивалів історичної реконструкції, яка була започаткована в 2003 році. Останній фестиваль у Межибіжі відбувся у 2015 році. Його перестали проводити через події у зоні проведення операції Об'єднаних сил. Наразі фестиваль вирішили відродити. Час показує, що потрібно згадувати тих героїв, які колись боронили незалежність України, тих лицарів, які стояли на кордонах, і сучасних лицарів, які теж і гинуть в АТО, і продовжують захищати незалежність України. Тому наш фестиваль так називається «Епоха героїв». Він розпочинається 10 серпня гарним відкриттям, історичним відкриттям, представлені дійсно героїв, і які загинули на Майдані, наші реконструктори. Це і Максим Шумко та інші. Ну і будуть наші ті люди, які перебували в АТО, які зараз приїхали в відпустку з АТО, зрозуміло, це шановні наші відвідувачі. Співорганізатор і ведучий фестивалю Юрій Даценко каже, відвідувачі на фесті зможуть побачити героїв епохи раннього середньовіччя та сучасності. Захід відбудеться 10 та 11 серпня. Учасники, ну, практично всі реконструкторські клуби України. Ядром будуть лицарські бої. З'їжджаються до нас найкращі лицарі зі всієї України і з недалекого зарубіжжя. Буде дуже насичена танцювальна програма, буде насичена музична програма впродовж усього дня. Буде просто неймовірне фаєр-шоу, подібного в стінах Меджибіської фортеці ще не було. Сім спортсменів з Хмельницького змагаються у відкритому літньому чемпіонаті України з кульової стрільби серед дорослих. Змагання відбуваються у місті Львів. Загалом у чемпіонаті взяло участь понад 300 спортсменів зі всієї України. Про це повідомив голова Хмельницької обласної федерації з кульової стрільби Петро Бардецький. За його словами, сьогодні відбудеться фінал та нагородження спортсменів. Хмельниччину представляють Ігор Кізима, Денис Баблюк, Давид Красота, Анастасія Савельєва, Крістіна Гілевич, Маргарита Тарканій, Софія Боднар. Детальніше дивіться у наступних випусках новин. Сріблом чемпіонату світу з водних видів спорту, що відбувся у Кореї, повернувся рівнянин Михайло Романчук. З нагородою він попрямував до Хмельницького, де за нього вболівала дружина – легкоатлетка Марина Бех-Романчук. В обласному центрі у подружжя спільні тренування. Як вони відбуваються, бачила Анастасія Збродова. –
У перерві між змаганнями Михайло Романчук зі своєю дружиною Мариною Бех Романчук разом тренуються на стадіоні Поділля у Хмельницькому. Михайло розповідає, що займається спортом 6 років, а зараз рекордсмен України та чемпіон світу з плавання. Додає, що через завантажений графік мало часу проводять разом та рідко їздять підтримати на змаганнях одне одного. У нас просто такі графіки, що, наприклад, коли в мене змагання, то в неї тренування, коли в неї змагання, то в мене тренування, і ми завжди в різних країнах, тому це досить тяжко. Єдиний раз момент, коли два моменти було, коли вона до мене приїхала в Данію на чемпіонат Європи на короткій воді, де я виграв, і я до неї приїхав в Берлін на чемпіонат Європи, де вона Марінка була другом. Михайло каже, що перемогти у чемпіонатах легше, коли є підтримка дружини. Звичайно, один одного підтримуємо, тому що без такої підтримки дуже тяжко щось зробити самому. А так один одного підтримуємо. Тренуватися двом краще, ніж одному? Звичайно, набагато легше. Ну, тим більше, що в мене зараз іде зміна діяльності з води на сушу. То для мене це трошки непривично. Марина Бех-Романчук – учасниця та фіналістка літніх Олімпійських ігор 2016 року та призерка й чемпіонка міжнародних змагань. Її тренер Вадим Крушицький розповідає, що у легкоатлетки зараз інтенсивне тренування до чемпіонату України та світу. Цього сезону в нас, в принципі, вже за спиною є бронзова медаль чемпіонату Європи в закритих приміщеннях у Глазго, Великобританія. Бронзова медаль других європейських ігор індивідуально і золото командних. У нас взагалі по графіку є ще відбірковий чемпіонат України до чемпіонату світу і безпосередньо чемпіонат світу у Катарі. Тому зараз іде цілеспрямована підготовка до цих змагань. Вадим Крушицький розповів, що рекордний стрибок довжину Марини Бех-Романчук – 6 метрів 93 см на відкритих стадіонах і 6 метрів 85 см у закритих приміщеннях. Анастасія Збродова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться о 17:00. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!